співробітники Служби безпеки України (СБУ) у вівторок, 15 травня, проводять обшуки в київському офісі російського пропагандистського телеканалу «Русія Тодай» (РТ). Київ вирішив помститися нам за кримський міст. Увірвалися в наш офіс. Співробітники не виходять на зв'язок. Сайт не оновляється. Телефони заблоковані. Мінус написала у своєму твіттер головний редактор РТ Маргарита Симоньян. Нагадаємо, вранці у вівторок співробітники СБУ також провели обшуки в редакції інтернет-видання РІА Новості Україна. Під час слідчих дій був затриманий керівник видання Кирило Вишинський. Річник СБУ Оліна Гетлянська повідомила, що відомство спільно з прокуратурою УАР Крим розкрили діяльність мережі медіаструктур, підконтрольних Російської Федерації, які використовувалися в рамках гібридної війни проти України. Якщо ви знайшли помилку, будь ласка, відділіть фрагмент тексту та натисніть CTRL.